У мене двояке ставлення до цього питання. З однієї сторони, потрібно, щоб наші чоловіки і не тільки захисники, захисниці захищали нашу країну. А з іншої сторони, ми демократична держава і ми боремося за нашу демократію. І тоді, розумієте, виходить несостиковка. Ми демократична держава, але демократії в нас виходить, що нема. Що ті, хто за границі, вони не хочуть сюди повертатися і не хочуть захищати, але це їх право теж. А що тут хорошого? Люди виїхали, хто інваліди, як положено, а тепер вони їх хочуть загнати. Закону ще нема, до 18-го не ухвалений, а вони що роблять? Те ж було і в грудні місяці. Закону не було, а вони ж не випускали людей до сих пор. Заганяли в це викавки. Я вважаю, що це не дуже правильно. Чоловіки, які працювали там завжди, да, що виїхали до війни, повинні далі, надалі обслуговуватися так, як і обслуговувалися. Ну, ті, що, може, під час війни виїхали, може, там якісь обмеження. Так, я підтримую це. Для того, щоб повернути чоловіків, які можуть захистити нашу країну. Можу так сказати, я вважаю, що українці не повинні, знаєте, так сказати, моя хата з краю. Коли буде добре, я повернуся додому. Ні, я думаю, що потрібно допомагати. Допомагати, приїхати, робити щось. Мені здається, що це вже занадто. Це дуже занадто багато обмежень для нашого народу. Бо залишається все менше і менше в Україні чоловіків, котрі ще можуть забезпечувати свої родини, працювати. А також існують люди, які виїхали ще до початку повномасштабної війни. І вони також хотіли зберегти свої родини, і там спокійно жити, і там спокійно працювати. І, можливо, ось таке їх рішення – не вертатись на рідну країну. Ну, у кожного своє.